рамках щорічної акції у школу з радістю у Смілі вітають категорійних дітей з початком нового навчального року. Міська служба у справах дітей приходить особисто до кожного свого підопічного. Служба у справах дітей щиро вітає вас з наступаючим новим навчальним роком. Ми вам бажаємо, щоб ви були гарними учнями, щоб радували маму, слухались, щоб у вас були успіхи в навчанні, ну і взагалі, щоб життя вас тільки радувало. Це Валерій і Руслан Войцехівські. Вони отримують подарунки з необхідним приладдям для навчання та солодощі. І чесно зізнаються, за школою друзями вже засумували. Це як до школи? Готові вже? Морально налаштувались? Так. За літо гарно відпочили? Так. А де ви відпочивали? В Кам'янці. Ну, теж хороше місто. Ну, що на табір їздили? На табір. Їздили на табір. Та одна бабуся, та друга. Хлопці за літо дуже підросли, змужніли, щиро дякують за подарунки. А їх мама Вікторія за те, що не забувають. Так само з нетерпінням чекала гостей і маленька Вероніка Безугла. Вона цього року йде у перший клас. Ми тобі бажаємо, щоб ти гарно вчилася, слухала маму і завжди її радувала своїми успіхами. Я знаю, що ти зараз в музичну школу збираєшся, да? А на якому ти інструменті граєш? На піаніно і на гітарі. Ох, молодець. Школу вже хочеш? Так. Да. Готова вже? Так. Да. Ну так і тримати. І мамі ми бажаємо здоров'я, перш за все, і гарного настрою, і Вероніка нехай радує вас своїми успіхами, і ми від щирого серця вітаємо тебе з новим навчальним роком. Ольга Шуригіна запевняє, що побували в домівках у всіх своїх підопічних. Приносити радість юним школярам дуже приємно. Дякують всім спонсорам, які долучились до збору подарунків. Традиційно в кінці серпня служба у справах дітей бере участь у акції «В школу з радістю». Ми відвідуємо дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, перевіряємо підготовку до нового навчального року і вітаємо дітей з новим навчальним роком, канцтоварами. Сьогодні ми відвідали дітей, які мають статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Поспілкувалися з самими дітьми, з батьками, вручили подарунки від міської влади, спонсорські подарунки від торгової марки «Меркурій». І задоволення можу сказати про те, що діти радісні, діти задоволені, діти бажають йти в школу. І сподіваємося, що цей навчальний рік буде для них удачним, без локдаунів, і вони будуть гарно вчитися і радувати своїх батьків. І всіх вітаю з новим навчальним роком, бажаю здоров'я і успіхів у навчанні. А батькам наснаги, і нехай ваші діти вас радують.